послуга. Хочу сказати декілька слів і тим політикам, деяким депутатам Верховної Ради України, які абсолютно не розуміють, що відбувається в серцях наших людей. Настільки не розуміють, що аж придумали змінювати національний гімн. У мене питання до цих осіб. А що ви у своєму житті зробили такого, щоб у вас з'явилось моральне право змінювати слова гімну? Ви що? Видатні поети. Може ви відзначились чимось у боях за Україну? Чи ж зараз час такий прийшов, що можна гімн міняти? І це треба, коли тобі захочеться. Заспокойте емоції. Припиніть виставляти себе дурнями. Вважаю, що авторам цих та інших подібних законопроєктів, пропозицій варто було би взяти зброю в руки і відправитись на поле бою, якщо є у вас ці можливості. Лише там щось зрозумієте. І навіть якщо випадково за щось подібне проголосують, все одно мого підпису під такими законопроектами не буде. Не витрачайте часу.